Ось так виглядає дорога до школи по вулиці Ярослава Мудрого. Адже від тротуару, який вів до навчального закладу, майже нічого не залишилось. А на іншій стороні тротуар виглядає так, нібито після війни. Тепер тут замість асфальтного покриття самісінькі ями та розтрощені бордюри. Хто та навіщо створив весь цей безлад, місцеві мешканці й гадки не мають. В июлі місяці минулого року, 18-го, Був розрит тротуар, розрушені бордюри, які валяються в ямі. Видите. Вот. По этому тротуару, який розрушений, ходять діти в 70-ту школу. Їм негде ходити практично. Окрім всього, цією дорогою до школи ходять діти. А ще цією ж вулицею їздять автівки. Попереджувальних знаків про небезпечну ділянку встановити нікому. Ніхто й не почепив хоча б огороджувальну стрічку. У сутінках помітити так званий рів просто неможливо, говорять місцеві. А все це створює неабияку небезпеку для людей. Петро розповідає, через пошкоджене дорожнє покриття в огорожу його будинку влетіло авто. Тепер чоловік судиться, аби йому відшкодували збитки за пошкоджене майно. Їхала машина. В'їхала в забор, побила там все, убирали машини в евакуатор. Ну там не сильно такий матеріальний ущерб, але все одно ж можете прислати, якщо б заїхав повністю в дім. В інспекції з благоустрою міста про проблему знають. Говорять, стурбовані мешканці до них звертались неодноразово. Аби вирішити проблему, роблять усе можливе. Наразі вдалося встановити, що роботи проводились на замовлення ДТЕК – Дніпровській електромережі. За це час... Получение разрешения на проведение земельных работ на ответственных лиц подрядной организации было составлено 2 административных протокола. Достигнуты договоренности о завершении выполнения работ с обязательным восстановлением благоустройства по данной территории до начала апреля 2019 года. На підприємстві, співробітниками якого виконувались роботи з оновлення електромережі по вулиці Ярослава Мудрого, проблеми людей розуміють. Запевняють, в найкоротші строки все виправлять та приведуть до ладу. Да, дійсно, питання вже триває довгий час. З 20 лютого у нас вже приступила знову до роботи підрядна організація до виконання. Орієнтировочний термін закінчення робіт, як програма максимум, це до кінця березня. Окрім тротуару, обіцяють до кінця березня відновити бордюри, асфальт та зелені насадження. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.